Карпатські гори, ріки, полонини є осередком свободи. І вони пам'ятають, хто цю свободу виборював – Олекса Довбуш. Про таким був насправді легендарний опришок. І які секрети приховують місця, пов'язані з його діяльністю. Ми помандруємо в саме серце Карпат, щоб знайти відповіді на ці запитання. Зазвичай планування відео – це довгий і важкий процес, який потребує опрацювання матеріалу, планування логістики та місць зйомок. Сценарій повинен бути оригінальним, інакше він не має шансів когось зацікавити. Але в епоху штучного інтелекту та тіктокних форматів стає все важче привернути увагу глядачів. А що, якщо сценарій нашого фільму напише штучний інтелект? З цієї сміливої думки і почалася наша подорож. Перша локація, яку ми відвідали, це Космач. В 17 столітті село належало магнатському роду Яблоновських і чинило завзятий опір феодальним порядкам. Саме в Космачі розгортаються драматичні події, пов'язані з загибеллю Олекси Довбуша. Село Космач – одне з найбільших і найкрасивіших сіл в Україні. З усіх сторін оточене горами, неначе природня фортеця. Можливо, саме тому це місце так полюбляли опришки. Місцеві мешканці допомагали опришкам, про що дізнаємося з листа до посесора Яблонівського ключа Павла Беноє. Я прошу його милостивого пана Добродія про справедливість на людей космацьких, яких просив, щоб мене з Космача просто провадили в полонини згідно з вашого наказу. Вони замість перепровадити спровадили до Миколичина, а самі дали знати опришкам в полонини. Бо коли б мені сказали прямо, то був би, напевно, застав опришків на Космацькій стаї, у тих людей, яких віддав до Куцької в'язниці, оскільки люди кілька днів на своїй стаї тримали опришків, годували їх на богородчанську здобич. За переказами, в Космачі є хата, де вбили Довбуша. Зараз ми туди прямуємо і все вам покажемо. Для того, щоб детальніше дізнатися про Олексу Довбуша і про причини його загибелі, ми завітали до Михайла Дідишина. Пан Михайло все життя досліджує постать Олекси Довбуша, збирає речі, пов'язані з опришками. Його колекція експонується у приватному музеї, в хаті, в якій, за словами Дідишина, і було вбито Довбуша. Опришківство було до Довбуша. І було після Довбуша, і були багато більші загони, як у Довбуша. Але чого сведете у історії на поверхню вийшов Довбуш? Тому що то були п'яниці, злодії, розбійники. Один Довбуш сказав, раз ми стали захисниками народу, ми повинні допомагати народові. А ви по цих горах, куди підете, де в камінні найбільше, де дорога якась через ліси, це каже Плай Довбуша, він то прорубав тут. А оце камінь Довбуша, Довбушкого того камені може і не був. Але народ хотів звеличити ту людину. Він був смертельно поранений там, де стоїть отой камінь, коло якого ви, певно, були, коло цвинтарі, де була церква Довбуша, а тепер дзвіниці є. Коли Довбуш жив, він казав, що як я буду ранений, аби ви не дали мене на посміховиську полякам у руті. І відомано це, що Довбуш лежив під джагреном, отут під клипу, лежив, значить, ранений. І люди там принесли йому горші з молоком та й хліб, та й то-то його звезли в село до корчми. Довбуша четвертують у Коломиї у ратуші. Привезли його туди, скликують народ,
з навколишніх сіл. І мертвого Довбуша висадили на віз, возі по Коломиї. Дивіться, люди, хто підойме руку на пана, з кожним це буде. І відтак катеру зрубує його на 12 частин. І по найбільших дорогах розвішують, значить, частини тіла Довбуша. Ранили смертельно у ніч з 23 на 24 серпня. Чого його четвертують через дві неділі? Ніхто не тримав у серпні місяці труп тримати. То не було того, де морозилок. No. Тримати, і хто міг пізнати і дійти до того тіла смердячого? Ото. Що це є явна брехня, що був четвертований двійник. Бо хотіли поляки показати народові, що Довбуша нема, от ми його, значить, мертвого показуємо вам і розрубуємо на 12 частин і розвішуємо по горах. Вбивця Довбуша Степан Дзвінчук так описує події. Мав жінку з Криворівні, дочку мечовника, який сидить тепер у в'язниці у Станіславі. Тоді та жінка, мечовника дочка, померла і не залишила жодного потомства. Після неї взяв собі другу жінку, а теща мечовника прийшла і упоминалася про придане, яке дала за одну корову. Вона, затявшись за те на мене, пожалілася перед Довбущуком. Сказала, що я за ним ходжу, хочу його вбити. Він з того мав завзятість на мене і прийшов у минулий понеділок вночі. Виходить, що легендарний Довбуш загинув через корову? Оце так несподіванка. Далі ще драматичніше. Опришки казала пустити їх до хати, але я не відзивався. Тільки моя жінка і мати говорили до нього, Довбуша, і не хотіли пустити його до хати. Казали, не знаємо, хто ти, чоловіка нема дома, десь на косовиці в полі. Вони кинулись до дверей, і найстарший Довбуш взяв обух, підважив двері, трохи відважив, а потім сам почав тиснути і лізти до сіней, а я тоді його підстрелив. А він тільки вилаяв мене і сказав товаришам «паліть хату». Вони почали кресати вогонь, та не могли відразу викресати. А потім Довбуш сказав їм, щоб забрали у нього зброю, говорячи «ще звідси можу йти». Вони забрали у нього зброю і пішли в ліс. На ранок пораненого ватажка опришків знайшли в лісі. Дзвінчук згадує, що на запитання, де він сховав скарби, Олекса відповів «у полонині у Чорногорах, Бог знає і я знаю, земля тим буде користуватися, не люди». Цікаво, але в Космачі на хребті Сиглін знаходиться камінь Довбуша. Можливо, там буде якась підказка про те, де заховані опришківські скарби. На горі Сиглін в околицях Космача знаходяться одні з численних каменів Довбуша. Як бачите, тут цілий комплекс каменів, їх тут близько 50-70 штук різної форми, різної величини, від таких от величезних валунів, як ззаду мене, до зовсім маленьких. Побувавши на горі Гаршиця, де знаходяться одні з численних каменів Довбуша, ми так нічого й не знайшли, що могло б вказати нам на таємницю скарбів. Об'єкт надзвичайно цікавий. Деякі дослідники навіть вважають, що це скельне святилище. Проте це не є предметом нашого дослідження, тож ми спускаємося в село Космач і вирушаємо до місця, де Довбуш загинув. Ми в місті, де колись розташовувалася церква, на яку жертвував гроші Олекса Довбуш. Зараз від неї залишилася тільки дзвіниця. І що символічно, буквально 100 метрів від нас знаходиться місце, де він загинув. Хоча в Космачі ми так і не знайшли Довбушових скарбів, але отримали багато цінної інформації. Тож пошуки продовжуються. І наступна наша локація буде не менш цікавою, адже ми вирушаємо в Криворівню,
де знаходиться гора Довбушанка і знамениті скелі – Довбушеві комори. Та я чув від багатьох про ту печеру, то, в принципі, знаєш, в кожному селі у нас є печера Довбуша, і скеля Довбуша. Але реально от на Довбушанці там, ну, дійсно така печера схожа на печеру. На горі Довбушанка, та сама назва, що й Синиці. Наверху є цей відомий каньйон, і зазвичай, ну, більшість людей думає, що, власне, ця печера десь в тому каньйоні. Там якраз є такі дирки. Ну, ти в ті дирки соваєшся, там зазвичай тупіки, там нема нічого. Але, як виявляється, ця дійсно така печера, найбільша серед них, то вона не в тому каньйоні. Це треба трошки, якщо ти, наприклад, заходиш з західної сторони каньйону, треба пройти повністю цей каньйон. І орієнтиром, ну, може бути такий, там є трошки більший камінь, такий, чуть-чуть нависаюча така скеля. Вхід в ту печеру, ну, скажімо так, знайти його досить нелегко, тому що там була пожежа, там навалило трошки тих дерев, воно поросло кущами. Той вхід, який був раніше, на даний момент, на сьогодні він завалений. Але, на щастя, є ще один вхід, ми якось випадково там лазили, знайшли його. Отже, і можна попасти все ж таки в ту печеру, про яку ці всі легенди, ці всі розповіді. Сама печера тектонічного походження, тобто там явно видно, що це розлом тектонічний. В свою чергу це створює певні небезпеки, тому що якщо ти там зачепиш якийсь камінь необачно, то це все можна на тебе завалити, тому в печері треба дуже обачно поводитися. Але вона досить простора, тобто там як мінімум є одна така досить велика кімната, в яку десь спускатися, ну так на око метрів 4-5 треба злізти таким ущеленою такою. Там є ще кілька таких дирочок, які в принципі до кінця, ну я пробував залазити, доки міг. Отже, тобто, але, ну, можливо, там є ще якісь ходи, про які я не знаю. Крім того, крім цієї кімнати, чуть-чуть, ну так, можна сказати, південніше, є дуже цікаве таке місце, такі дві скелі, майже паралельні, які розколоті. І вниз, ну, у свій час я спускався, ну, доки міг, з мотузкою, звичайно. Тобто, було таке місце, що я вже доходив до того, що, як то кажуть, ліз на видосі. Тобто, привдися, я розпирався в стінки так, що пролізти не міг. Тобто, я вдихав, чуть-чуть ще опускався, наскільки міг, все. Тобто, але, якщо камінь кинути, то камінь ще деякий час чути, що летить донизу, тобто, це далеко не дно, і де там дно невідомо. Тобто, ну, теоретично, там могли би бути заховані якісь скарби, і, можливо, є якийсь інший вхід до того дна, що туди можна спуститися. Ну, то якраз ми вийшли з каньйону, оця яма, я пам'ятаю її. Так, треба зараз цією ямою пройти, і потім ця стежка, вона так виходить туди наверх. І там наверху буде та скеля, про яку я говорив. О, якраз ця стежечка, і от там десь за тим горбиком треба шукати її. О, оце якраз отут, оце місце. О, прикольно. Ну, я попробую по пам'яті, звичайно, це було так недосконало, так наскільки пам'ятаю. Отже, ну, основний каньйон, плюс-мінус, ось тут знаходиться він, так, стіни цього каньйону. Тобто, зазвичай всі заходять в каньйон звідси. Спочатку тут є легенький спуск, і тут, до речі, тут багато дирок всяких печер, потім є такий, якби, підйомчик невеличкий, і знову ще раз спуск, каньйон продовжується. Нам з каньйону треба вийти повністю. Каньйон закінчується. Починається така стежечка в лісі, десь тут є ота яма, яку ми бачили на відео. І десь трошки далі, отут, є ще один такий характерний камінь, така скеля, яка трошки якби нависає на цю сторону. Власне, вхід в печеру раніше був орієнтовно ось тут. Тепер він змістився, ну тобто оці завали всякі, отут була пожежа, я так намалюю вам як вогник, щоб було зрозуміло. До речі, північ нас орієнтовно от сюди, це так для орієнтації, ну це так дуже примітивно. Отже, і сам вхід в печеру, він трошки зміщений тут. Тобто серед цих уламків, тут каміння в основному так поросло різними там кропивами, малинами тепер. Треба знайти два каменя, які так майже, ну, паралельно такий вхід, десь метрів три такого вертикально вниз. Тобто, якщо ми спустилися оцей вхід, який я тільки що малював, ну так, оце вхід. Тобто ми попали в печеру, пройти чуть-чуть вперед, і потім є поворот, плюс-мінус. На північ. Далі. В цю сторону відкривається така перша велика кімната. Тобто тут треба спуститися вниз приблизно 4 метри. Тут є така досить велика кімната, там ще якісь теж дирочки невеличкі по боках, можна туди заглядати. Потім, якщо рухатись далі, тут буде такий підйомчик, камінь. Його можна перелізти або через верх, або обійти якось боком, ну швидше через верх перелізти. І тут буде ще одна така цікава тріщина.
Тобто майже дві паралельні стінки, які йдуть в глибину на невідому, тобто які йдуть в глибину на невідому глибину. Тавтологія. Отже, так само в ці стінки можна через скелю заглянути і побачити їх, а можна чуть-чуть обійти з боку, там так само є попід камінчиками дирка, і так само можна заглянути власне у цей основний якби, ну, каньйон в цій печері. І власне тут, мабуть, найглибше місце цієї печери. І донизу злізти нереально, тому що ці стінки настільки звужуються, що протиснутися між ними вже далі практично неможливо. Напевно, там заховані скарби довго. Так, швидше за все вони там є, тому що дотепер їх ще ніхто не знайшов. Ми приїхали в Криворівню, і тут стартує маршрут на гору Довбушанка і Довбушові комори. Село Криворівня славиться красою своєї природи. У 19 столітті воно стало своєрідним хабом, куди з'їжджалися відомі діячі української культури. А за століття до того Криворівня була важливим осередком опришків. В 1745 році Довбуш тут провів зустріч з побратимами, під час якої вони розробляли плани літніх походів. Відомий український дослідник Гуцульщини Михайло Ломацький у книзі «Країна чарів і краси» пише, що гуцули вірили у те, що скарби Довбуша заховані у печері на Синицях. На сусідній з Синицями горі Довбушанка знаходяться знамениті Довбушеві комори, що складаються із двох великих кам'яних скель, які височіють на вершині цієї кам'янистої гори, порослої смерковим і березовим лісом. Характерною особливістю даних скель є те, що між ними знаходиться глибока ущелина, яку гуцули здавна називали сутками, а на сучасних картах вони мають назву «скельний коридор». Довжина цієї кам'яної ущелини більше 70 метрів, ширина внизу – близько 4 метрів, а глибина у найглибшому місці – біля 20 метрів. Місцеві неодноразово намагалися віднайти опришківські скарби на Синицях. Зокрема, маємо такі свідчення. Мій дідо Іван Григорчук родом із Буківці задумав шукати скарб Довбуша під Довбученку. Люди розказували, що Довбуш закопав там гроші у землю, і дідові сини відговорювали його від того копання, казали, що то пуста робота. Але дідо таки зачав копати глибоку єму, аби знайти закопані гроші. Дідові помагали наші люди. Вони разом викопали дуже глибоку єму, таку глибоку, що свічка за п'ять грошей згорала, як злізали драбину у долину. Скоро розійшлися чутки, що вони вже недалеко від того скарбу. На Богородицю не копали, і віки гли дерев'яну драбину з єми та й пішли до хати. Якийсь генсєцький із Жеб'ї, що жив коло Глифи, сам пішов докопати, аби знайти ті гроші. На свою біду, як він спускав драбину у єму, то вона не стала на дно, а зависла на камінню. Коли Генсецький злізав по драбині, то вона зрушила то каміння. Він упав у єму, і його там живого засипало землю. Відтак дідо прийшов копати далі і уздрів, що сталася біда. За кілька днів добули Генсецького та й поховали, а тут у єму засипали. Ходимо, блукаємо тут в каньйоні на Довбушових коморах. Знайшли вже пару можливих входів в печери. Ну, ще не провіряли, але працюємо далі. Ще от у нас на примітці в тій стороні є якийсь великий вхід. Зараз буду йти туди, перевірю. Здається, це воно. Треба йти брати спорядження і лізти дивитися. Спустилися перші 3 метри. Далі в нас шлях іде отуди вниз. Ось наша страховка, шнурочок. Ліземо. Дивіться, який там зал. Можливо, сюди ще проліземо, там має бути тріщина. Справжній.
гномами. Шукають скарби в печерах під землею. Але назад тримай. Що, як твої враження? Супер. Тільки холодно. В руки. Так, тут ще кімнатка. А, це може... То Шуруня казав, що тут треба на видиху протиснутися. Коротше. А ну подивимося, ми туди не пройдемо. Далі. О, бачите, треба значно менше людей, значно меншої комплекції. І туди теж дуже вузько. І бачите, все засипано. О, є вхід ще туди, вниз. Ну є, але туди вже хіба якась дитина може пролізти. І дуже небезпечно. Ну, я зараз знаходжуся в самій нижній, такій загальнодоступній точці. Тут вона має приблизно по довжині метрів 6-7, в висоту метра 4-5 і в ширину десь приблизно від метра до півтора. Нижче є, видно, що є ходи такі, тріщини, але вони дуже вузькі і ну, нам просто нереально туди спуститися, то треба або якихось вправніших спелеологів, або, не знаю, якихось маленької комплекції людей, або дітей відправити. От. То, що ми пройшли, ну, скарбів довго ще не знайшли, можливо, вони там десь нижче, або там, ну, це вже ми не дізнаємось. Це печера така, скажімо, тектонічного походження, це розлом. Тут багато каміння, може щось впасти на голову теоретично, так що сюди взагалі краще не йти, а якщо йти, то от зі шнурками, щоб спуститись безпечно, з каскою і, як то кажуть, з тверезою головою. Так, тут ще є якась, чи то кімната, чи не зрозуміло що. Але ми туди, напевно, не будемо спускатись. Дуже вузько. Це по-перше. По-друге, я стою на камені, сижу, точніше, який хитається. І тут, дивіться, тут ще наді мною. Тут буквально все тримається на чесному слові. І в будь-який момент може завалитися. Тому небезпека серйозна. Є? На свободі? На свободі. Файно. А наша експедиція в печеру от буквально 15 хвилин тому закінчилася. Ми повернулися до наших гамаків і намету. Я рахую, що ми успішно сходили. Ми раз це знайшли вхід, два ми успішно спустилися і три ми успішно повернулися назад. Скарб Довбуша ми не знайшли, ну ми, чесно кажучи, на це не розраховували особливо. Але ми побували в тих місцях, що за легендами і переказами був тут Довбуш. Ну, сама печера сама по собі є досить небезпечною. Вона такого тектонічного походження, тобто вона утворилася в процесі гороутворення, коли каміння піднімалися і утворювалися тріщини, утворювалися розломи, і відповідно
там сформувалася така от печера. На перший погляд воно все досить надійно виглядає, але ну хто його знає, може бути це Карпати, може бути якісь легенькі землетруси, можуть бути ще якісь такі речі, тобто надіятися на те, що воно буде так завжди, не доводиться. Тому треба бути обережним і без лишньої потреби, скажімо, туди не лазити. Побачили декілька форм життя. Павук, була якась форма плісняви, або це якийсь гриб такий, ну, невідомо що. Є там ознаки того, що там були люди, бачили ми там трошки сміття, якась консервна банка іржава. От. Ну, тобто ця печера є відома в вузьких колах. Ми відвідали чергове прекрасне місце. Направду, локація фантастична, з потужною енергетикою і неймовірними краєвидами. Красу Карпат неможливо описати. Це треба бачити. Попри те, що мандрівка на Довбушанку була цікавою і пізнавальною, ми знову залишилися ні з чим. Жодних натяків на скарби або сліди опришків в цій місцевості. Чим більше ми досліджуємо історію про Довбуша, тим вона стає все цікавішою. Але в той момент, коли ми, здавалося б, натрапляємо на сліди опришківських скарбів, вони від нас неначе вислизають в останній момент, ніби не хочуть, щоб про них хтось дізнавався. Звісно ж, ми не здаємося, адже в нас в рукаві залишився ще один козир. Ми знаємо про місце, де Олекса Довбуш зимував свою останню зиму. І саме в тому місці, згідно документів, він сховав свої скарби. Ми йдемо в Чорногору через Кострич, в Кедруватий, до місця, яке називається Довбушовий сідець. Наш маршрут пролягає через Кривопільський перевал. Це один з найвідоміших маршрутів в Чорногору. Ймовірно, що ним користувалися опришки у 18 столітті, коли, втікаючи від переслідування, переходили Чорногору. А за Чорногорою закінчувалися кордони Речі Посполитої. Тож не дивно, що це місце так полюбив Довбуш з колегами. Наш маршрут на Кедруватий пролягає через полонину Гаджина. Це одна з найвідоміших полонин в Карпатах, в околицях Чорногори. Тут можна купити сир, що ми і зробили. Купили копчений бус, купили вурду. І з цими сирами наша мандрівка буде набагато смачнішою. Полонина Гаджина – одна з найвідоміших гуцульських полонин. Повз неї проходять туристи, які мандрують на шпиці і ребра. Попри полонину тече потік Мрея, з якого, за легендою, любив пити воду Олекса Довбуш. Про перебування опришків в Чорногорі дізнаємося з допиту побратима Довбуша, мешканця села Зелене Андрія Лаврєва. Був питаний, де поділися? Відповів, що пішли в Чорногори на полонини, бо він, Довбуш, там сподівався компанії з Довгополя, з Путилова, з Волощини. А наш маршрут пролягає попід хребет Кедруватий-Погорівка до гори Кедруватий. Можете орієнтуватись по таких помаранчевих точках. Струмок Кізя тече практично з-під вершини гори Бребенескул. Ми його переходимо і далі продовжуємо маршрут на Кедруватий. Підйом на Кедруватий неважкий і дуже мальовничий. Єдина проблема – це не збитися з маршруту на початку підйому. Опришки вміли плутати сліди, а тому будьте уважні. Ми з вами знаходимося на північних відрогах Чорногори. Позаду мене кізі улоги. Ось там вершина гори Кедруватий. А прямо піді мною місце, яке називається Довбушове сідельце. І саме тут Олекса Васильович чинив свій опришківський суд. Ось кедр на вершині Кедруватого. На вершині знаходиться декілька красивих скель. Одну з них іменують Довбушовим сідцем. Тут, за легендою, опришки видовбали бартками в скелі стілець своєму ватажку Олексі Довбушу, де він чинив суд на карпатському верху Кедруватий. Розповідають також, що коли Довбуша не стало, а потреба у розв'язанні суперечок між людьми була, горяни призначали бути суддею котрогось з своїх земляків.
То міг бути пересічний грішний чоловік, неписьменний гуцул, але його приводили на гірський верх, садовили на той камінь довбуша і наказували суди. І настільки велика була відповідальність перед людьми і пам'яттю, що той судив. Легенда про те, що Довбуш сховав свої скарби в Чорногорії, походить з двох документів. Перший – це допит вбивці Довбуша Степана Дзвінчука. Зокрема, там зазначається. Запитали про скарби, де би знаходилися? Відповів – у полонині, у Чорногорах. Бог знає і я знаю. Земля тим буде користуватися, не люди. У листі Йосифа Колендовського до Павла Беноє читаємо таке. Питали його, де подів скарби Олексо. Він відповів, у Чорногорі, а саме на Свидовій горі. Колендовський згадує про Свидову гору. Можливо, це Свидовець? Можливо, в часи Довбуша Чорногору і Свидовець не розділяли на окремі масиви і опришки могли там сховати свої скарби? Цю інформацію варто перевірити. На жаль, на Кедруватім знайти скарби Довбуша не вдалося, тож ми вирушили у Кізі-Улоги. Кізі-Улоги – це урочище, яке знаходиться в самому серці Чорногори. Оточене з трьох боків вершинами хребтів Кедруватий Погорівка, Розшибеник та прямовисним схилом гори Бребенескул. Це місце настільки красиве і потаємне, що опришки дійсно могли тут організувати зимовий притулок. Інформації про це не знайти в документах, але нам вдалося відшукати пісню, яку виконує музикант з Бистриця і в якій можна почути цікаву інформацію. Пропоную вам послухати її повністю. Нічу крилою усі верхи село спитні чуєм, де ж дяколе Чорногора вихрям бушуєм. Оті річки невеличкі, що із гір стікають, то виблескують на сонце і дяколе журжають. Ліс дрімучий усе темніє від нічної зарі, а за гори місяць ясний в село заглядає. Місяць ясний заглядає, а за ним і зорі. Плеють собі, як будто би кораблі на морі. Плеє й місяць, як той човен хмари розганяє. Освічує, рідня село гори обмиває. І тут сонце поспішає, уже день зробився. Село не спи, вже проснулось, гомін покотився. А пташечки, як то звикло, і пісеньки співають. А декотрі дьобчиками гніздячика звивають. Чорногора заспіває, як у дзвін задзвонить. Та й попіває договір, лістє хай заговорить. Вставає, бо ти вже говерле, тільки буде спати. Його верлеї у Карпатах рахує симати. Його верлеї у Карпатах рахує симати. Донька твоя погорівка, а братики дровати. Погорівка є то невістка Чорногори тої, а поп Іван то чоловік погорівки свої. А то рештою, що є бирше, гори та й долині, договерлі й рахують цей гіті рідні милі. Їг настає й то та пора весела квітуча, то уговерлі там бушує дощ, вітер та й туча. Їг приходить й то та пора вітер утихає, того верляє, красується, у квіті се убирає. Убирає свої коси, то та погорівка. Не убирайся, куди тобі йти, уже не дівка. Я не дівка, це все правда, ви, братки, дроваті. Красується, ринки дряне, золотом богаті.
без дому ж з опряжками там відпочивали. Та й комору і зробили, і золото сховали. По дорозі від коморі сильний ланд зроблений. Ту комору й там вартує хлопець нехрещений. По дорозі від коморі за ріками янії. Ту комору й там вартують зміюки лихії. Є багато й таких знаків нашими горами. Там дядобуш колес ходив своїми хлопцями. Стоїть гора й висока, то та погорівка. А видняє й недалеко вода довбушивка. Колес добуш туди йшов із війняки школі. Свій топірець там обмивав від криви чужої. Колес добуш туди йшов боги дорогою. Тепер то та до речка й заросла травою. Тепер то та до речка черепами вкрита. Лиш на пам'ятку водичка з каміння біжита. Хто не вірить, то найпіде там у тоті мрії. Та й холодняньку водичку в голову обмиї. А що було й минулося, злекило на крила. Чорногора свої коси знову розпустила. Я зуспіваних укінчею, прошу Бога волі. Усі наші Гуцульщині та й тій Чорногорі. Аби наша й Гуцульщина Чорногора жила. От тепер си співаночка цися не скінчила. Я співаю й данакаю, що кому до того. Цю співанку я переймив із габа старого. Всі пошуки скарбів Довбуша так і не дали результатів. Нам не вдалося знайти жодних натяків на те, де вони заховані. Також нам не вдалося розшукати жодних залишків від притулку в Чорногорі, про які згадується в джерелах. Що не дивно, гуцули в основному використовували дерево як матеріал для будівництва, а в суворих умовах Чорногори дерев'яний притулок міг проіснувати тільки кілька десят років. Проте ми відкрили для себе багато цікавої інформації, а згадка про сведовець натякає, що наше дослідження варто продовжувати. Ми намагалися з'ясувати таємниці, які приховують місця, пов'язані з Олексою Довбушем. Ми пробували знайти місце, де легендарний опришок заховав свої оспівані в легендах скарби. Але, на жаль, нам не вдалося цього зробити. Та насправді найціннішим скарбом Довбуша є наші Карпати. Місце сповнене духу свободи. Україна фантастична та варта того, щоб за неї боротися. Нарешті дозняли фільм про Олексу Довбуша, який ви зможете подивитися на каналі «Капітан Замброня» в головній ролі Андрій Чумаченко. На горі, як вона?
Сигнів? Сиглін. Сиглін. Ми знаходимося в місті, де колись, я ще раз, в Англії Адріанів вал, а в Космачі Довбушовий вал. В Космачі є хата. Ходимо, блукаємо тут на Довбушових тих, Дюйфер. Дюйфер-шмульфер. Так, куди тут було краще поставити? Нижче. О! Роблю 8. Ми йдемо в кі... Андрій, тобі подобається лежати на моху? Клас. Такий м'ягенький. Як килим. В цій подорожі мені сподобалося практично все. Окрім того моменту, як я розбив свій дрон.